Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні новинами розійшлася фотографія хлопця з Маріуполя, який вийшов на вулицю міста з українським прапором. Вийшов до залишків будівлі драмтеатру, зруйнованого російськими військами. Це було дуже сміливо. Я хочу подякувати йому за цей вчинок. Цей хлопець – один з багатьох наших людей, які чекають на повернення України і які за жодних обставин не приймуть окупацію. Росія тримає більшість з них в інформаційному вакуумі, щодня закидує окуповані території новою брехнею про Україну і про наші дії. Але попри пропаганду і залякування, люди не тільки не забувають про Україну, а й демонструють, що вони насправді думають і чого прагнуть. Ми жодного дня про них не забували. І я прошу вас усіх, хто має для цього контакти і можливості, доносьте на окуповану територію реальну інформацію. Підтримуйте наших людей, поширюйте там правду. Будь-яким способом, який вважаєте ефективним. На всій нашій українській землі, від Херсона до Горлівки, від Генічеська до окупованих районів Харківщини, в Мелітополі та Бердянську, в Енергодарі, в Луганській і Донецькій областях, в Криму. Наші люди мають чути про Україну від українців. Збройні сили нашої держави змогли завдати окупантам істотних логістичних втрат. Російській армії все складніше утримувати позиції на захопленій території. Крок за кроком ми просуваємось, ламаємо постачання окупантів, виявляємо і знешкоджуємо колаборантів. Перспектива очевидна. Український прапор буде в усіх наших містах і селах. Питання тільки час. І поки цей час триває, поки Росія ще може руйнувати життя в Україні, як сьогодні, ударами по Нікополю, по Торецьку, по містах на Харківщині, не забувайте підтримувати інформаційно та емоційно наших людей в окупованих районах. Говоріть їм про Україну. Зі свого боку, держава це робить. Але маємо використовувати всю інформаційну силу нашого суспільства. Станом на сьогодні вдалося звільнити від окупантів 1028 населених пунктів. Ще 2621 поки що під контролем загарбників. І з ними усіма, з усіма, де є люди, ми повинні підтримувати інформаційний зв'язок. Настільки, наскільки це можливо. Говорив сьогодні з президентом Бразилії Жаїром Болсонаром про довготривалі наслідки російської війни проти України. Про санкційну політику, питання наших двосторонніх відносин. І ще одна важлива новина щодо Служби безпеки України. Відбувається кадрова ревізія служби, вирішується питання щодо звільнення 28 посадовців. Різний рівень, різні напрямки, але підстави схожі. Незадовільні результати роботи. Я дякую усім, хто вірно та ефективно служить державі. Дякую кожному і кожній, хто захищає українські інтереси на своєму рівні. Слава Україні!